Суд без Войтенка. Перший заступник сумського міського голови, якого вчора поліція затримала для примусової доставки на судове засідання, на нього не прийшов. Дорогою з Одещини, де чоловіка затримали під час відрядження, він звільнився з-під нагляду правоохоронців. Мова про втечу від поліцейських взагалі в цьому випадку не йде. Було прийнято спільне рішення відпустити за мера під особисте зобов'язання, що він наступного дня прийде на судове рішення, що останній зробив під запис відеофіксації. Під час звільнення Войтенка у Котельві Полтавської області особисто був присутній міський голова Сум. Войтенко звернувся на 102 і сказав, скажіть мені, будь ласка, оградіть мене від того, від порушення чинного законодавства, яке робить ця група, то поліція зупинила машину. Це відбулося в Котельві. Ситуація, те, що відбувалося, ну чесно, ми поїхали просто прослідкувати, щоб його довезли. Тому що ситуація була така, що він каже, мене, я не знаю, куди мене везуть. Тобто він не знає, що за машина. Людина приватна, водій. Каже, я не бачу, на яку територію мене везуть. І це благо, що по дорозі зупинила машина, що працював план перехват поліції. І людей, які його везли, їх просто схопили і привезли до поліцейського відділку в Котельві. І вже слідчий розібрався, склав протокол і відпустив Войтенка. Та на суд заступник мера не з'явився. Його поклали в стаціонар неврологічного відділення першої сумської міської лікарні. Його привезла дружина разом із знайомим на власному автомобілі. Це було як самозвернення, тобто він звернувся із скаргами, був оглянутий мною на приймальному відділенні і було вирішено його госпіталізувати. Його стан середньої важкості стабільний, загрози життю немає. Він переніс стрес, на фоні стресу піднявся артеріальний тиск і відбувся церебральний судинний криз. Тим часом в Охтирці відбулося судове засідання. Справу Войтенка розглядають саме в Охтирському суді, щоб підозрюваний та суддя були з різних міст. На засідання прийшли звільнені працівники департаменту містобудування Сумської міськради. Саме через їх звільнення Войтенка підозрюють у порушенні законодавства про працю. Я, в общем-то, предполагал, что может быть так, неделя, но поймите, опять, почему Сумская больница, да? По дороге я тоже сказал судье, что есть Котельва районный центр, шикарная больница, если стало то можно было. Точно так же можно было остановиться в Ахтырке, проверить. То есть опять какие-то манипуляции, уйти от правосудия, сегодня не предстать перед судом. Через відсутність підозрюваного слухання стосовно відсторонення Войтенка з посади перенесли на тиждень, 23 вересня. Звісно, суд зробить письмовий запит в лікарню для з'ясування питання про діагноз, орієнтовний термін лікування і щодо можливості його бути в судовому засіданні під час розгляду клопотання. Після неявки Войтенка в суд прокуратура подала нове клопотання. Носити електронний засіб контролю. Мною для дієвості кримінального провадження обрано цей пункт зобов'язання як доцільний, враховуючи його попередню поведінку, враховуючи те, що до нього неодноразово застосовувався примусовий привід слідчим суддею під час розгляду клопотання про відсторонення від посади, та враховуючи ту обставину, що на нього було вже накладено грошове стягнення у розмірі 2900 гривень, я вважаю, що це доцільно. Обрання стосовно Войтенка запобіжного заходу в вигляді особистого зобов'язання, застосування засобів контролю. В даному випадку ми вважаємо, що це надто суворий запобіжний захід, а тому будемо наполягати, щоб такий запобіжний захід обраний не був. Олександра Токар, Сергій Лазаренко. На часі новини. Клопотання про обрання для Володимира Войтенка запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання із носінням електронного браслету Охтирський міськрайонний суд має розглянути у понеділок 19 жовтня. У прокуратурі області пообіцяли показати відео з обіцянкою Володимира Войтенка прийти до суду завтра.